Я перепрошую, а ви не під... Відійди, чернь. Я на вас дивлюся, я поняв. Я запаркувалися на велодоріжці. На 30 минуточок сяду. А якщо мені це 50 секунд проїде через ваше авто? Ну, я поняв. А ви не така? Звісно, ні. Чи знає вона правила дорожнього руху? Учі. Ви хочете, щоб авто стояло під домом? Ну, як обично стоїть. Всім привіт, друзі. Сьогоднішній випуск хочу присвятити людям, в яких в житті все добре. В Києві будують, розмічають смуги для маршрутного транспорту. Їздять, у них в житті все добре. Приїхав в супермаркет, став на місце для людей з інвалідністю, у нього в житті все добре. На вулиці Ярославів вал розмітили, побудували велосмугу. Запаркувалися, у них в житті все добре. Сьогодні зі мною чудова команда велосипедистів. Adventure Team – це люди, які реально закохані в велорух. Ви можете зайти на їхній YouTube-канал, подивитися, як вони там їздять по Скандинавії. Ну, коротше, люди люблять це. І як вони мені самі зізнаються, вони кажуть, вони не бачили такого в жодній цивілізованій країні. Правда, Йохан? Як тобі це? Взагалі, ми так ждали довго, що в центрі наконець зробили велодорогу, і всім абсолютно плівати. Становиться, вони навіть ігнорують. Я роблю замечання, він говорить, чувак, закриває окно і все. Тому ми зараз, мабуть, наклеїмо немножечко. Давай сьогодні достукаємося нашими чарівними наліпочками. Добре. Погнали, хлопці, пішли. О, нам зелене, якраз, вперед. Друзі, сьогоднішній рейд можна назвати на випередки з інспекцією паркування. Ми не змовлялися. Тільки от починаємо рейд, приїхали, все, перша жертва пішла. Ну нічого, для нас роботи вистачить. Скажіть, будь ласка, добре вам стояти? Та я тільки що, я поняв, я собі дав цю, кур'єр достав. Так, а велосипедист не поняв, розумієте? На дорожці стоїть. А? Ви ж стоїте на велодоріжці. Я поняв, вибачаюся. Я на вас дивлюся, я поняв, я вибачаюся, забираю. Знак, велодоріжка. Та я на секунду ось, блін. А якщо мені це 50 секунд проїде через ваше авто? Ну, я поняв. Добрий день. Тут 10 хвилин тому автомобіль евакуювали. Я поняв. Ви знаєте, який штраф? Можете не тратити на мене відеоряд, я стою, жду, ожидаю клієнта. Добре. Написано десь, що ви можете на велодоріжці чекати. А він чекає, поки ви від'їдете. На протилежному боці вулиці. На протилежному боці вулиці. Не доїжджаючи, не доїжджаючи, клієнт вийшов, ви клієнту кажете. Смотрите, я жду клієнта прямо здесь. Ви клієнту кажете. Клієнт, тут велодоріжка, тут не можна паркуватися. Я можу тебе забрати. Клієнт стоїть, вас чекає, ви під'їхали, забрали і поїхали. Ви мене хочете поучити? Мені треба приїхати реально по велодорожці. Вона здесь нарисована для мене. Так вона для мене нарисована. Ми не брали велосипед. Я активний велосипед. Смотрите, вот. Посмотрите просто, що я зробив. Я тут не просто так стою. Так. Я здесь взяв заказ. Вот, спішите сюди. Так. Да. Тобто вони всі мають чекати, поки ви замовите. Далі приїжджає наступне таксі. Ні, не треба дзвонити. Це ваші проблеми. Далеко уїхав. Тому наліпку? Макс, да. Клей і розповідай мені, як ти їздиш Києвом велосипедом? Велосипедом? Ну, так от і їжджу. Ну, під'їжджаю, дивлюсь, що, як, куди. Ти їдеш велосмуга, да. Впираєшся в нього. Що зробити? Скажіть, будь ласка, як вам їздити? Велодоріжка? Все, зрозуміло, нормально. Да. Аби не гірше. І на мопеді, по тротуару, десь проти руху їде на мопеді. Як вам тут стояти? Поняв, ну, зрозумів. Може наступного разу би на знаки дивитися і... Ні, я чоловіка просто забирати, бо він задержується, поэтому... На протилежному боці, да, чекаєте його. Да, всього, да, найкращого. Макс просто сьогодні згадує все те, що йому зробили нахабні автомобілісти. За всю його історію, вело, по місті Києві. Дайте вам наліпочку, почекайте. Не, ДТП не потрап. Велодоріжки треба розвивати. Ми за це. От привели велорух. Просто зараз дивіться, знаки нові поставили, там далі зробили розмітку, а тут зробили розмітку через певних людей, які... Але ось велосипедик, так. Да. Так, ну, є. Просто, якщо ви знаєте, знак пріоритетів. Друзі, ось так працює інспекція з паркування міста Києва. Повірте мені, паркуватися на велодоріжках – це дорого, боляче і дуже марудно.
І я віщую через деякий час пости в фейсбуках, плачі Ярославни, на Ярославову валу. Ой, моє авто евакуювали в карантин, купа вільних місць, але я вирішив стати прямо під під'їздом. Тому мені так зручно, але ось на велодоріжці. Друзі, велосипедист вище стоїть автомобіліста в сучасному цивілізованому місті, яким має бути місто Київ. Добрий день. Добрий. Бачу, запаркувалися. Забирають машину. На велодоріжці. Дочка стала, забирають машину. А дочка знає правила дорожнього руху? Знає. Учить. Може, чи? Може, ні, так може вона. Чи? Ні, так дивіться, забирають вона машину. Вже. Як почекайте, якщо вона стала, то вже порушила правила дорожнього руху. Забирають машину, що ви? Ходімте велосипедистам, скажемо. Хочуть проїхати велосипедисти. У вас таке здорове авто? Дочка зупинилася, забирають машину. Чи знає вона правила дорожнього руху? Учить. А ви знаєте? Знаю. Що тут намальовано? Що тут? Велодоріжка. А на велодоріжці можна паркуватися? Ні. Відпарковуйтесь, будь ласка. Добре, все, дякую. Дякую вам за те, що підівчите правила дорожнього руху. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви ж водій. Да. Знаки. А я ще нікуди не розмітка. Тормозів. Не можна. Не можна. А от це можна навати? Це все не наші автомобілі. Якби навіть були в нас автомобіль, ми би тут не запаркувалися. Це велодоріжка. Он велосипедист тоді. Коли йому їхати? Значить, їдь по ньому. Їдь зверху по ньому, все добре. Знаєш, як вони бувають? Ну, ти їдеш просто от збоку. А він перед. А він перед тобою прямо от і став. От все і став. Добрий день. Там є написано, що можна на велодоріжці паркуватися. Якщо там є, процитуйте мені, будь ласка. Ми відійдемо без питань. Ось приїхали велосипедисти, вони їдуть по велодоріжці. Будь ласка, не помітив. Добре, хлопці. Та ви знака не помітили? Я не помітив знати, чесно. Слухайте, а ви їдете світлофор? Червоне. А ви далі їдете. Звичайся, не помітив. А дослухайте мене, ви їдете червоне. Водій приїжджає, каже. Ви кажете, так я не помітив червоне. Світло. Я вибачаюся, друзі, я завжди виконав всі правила. На що зараз кіпіш влаштовують? Я вибачився, все, я їду. Слухай, людина каже, на що влаштовувати кіпіш? Не викинь велосипед, не їсть велосипедом. Я вибачився, що ви хочете, друже, я вибачився. Ну що, розстріляти мене чи що? Ні, не розстріляти. Хочу ну, просто, щоб ви зрозуміли. В мене є підозра, що ви завтра знову запаркуєтесь. Ні, я вам обіцяю, ні, точно. Все, слова, гарні слова. Ні, давайте в цьому. Все, по карантині. Все, всього найкраще. Так я ж вам про червоне світло кажу. Друзі, дивіться, от на цьому відрізку на вулиці Ярославів Вал, нагадую, не можуть навіть місцеві комунальні служби, вони не можуть навіть завершити розмітку. Дивіться, розмітка йде і вона переривається. Чому? Тому що тут регулярно паркуються. Як ви самі бачите, кожні 2-3-5 хвилин постійно якийсь новий паркун, який не дивиться ні на що, ні на знаки, ні на що, і не можуть завершити розмітку. Але, звичайно, має бути ще демаркувальна машина, яка має зняти оцю стару синю розмітку. Це теж дуже важливо. Але найголовніше – це знак. Знак головніший за все. Там висить знак велодоріжка. Все! Друзі, чистісінький збіг обставин. Не більше. Там, де наш рейд, там поліція, евакуатори і працюють, розчищають. Друзі, якщо подобається все те, що ми робимо, без проблем не заперечуємо, можете підтримати. Патреон розвиваємо, даємо номер карти, QR-код, все можете знайти в описі під відео. Ми вам дякуємо, боремося сьогодні за права велосипедистів. Та ми ж не поговорили про правила дорожнього руху. Почекайте, куди ви? Велодоріжка, є така штука. В Америці, в цивілізованому світі. Добрий день, запаркувались на велодоріжці. Ви не припаркувались? Добре, я вам тоді не ліплю наліпку. Ми ж не ліпимо наліпку? Не ліпимо. Відпарковуєтесь? Ще одну. Та ви стоїте тут уже 20 хвилин. Так, що ти мені розкажеш? Ну, по-перше, натикайте, я вас прошу. А по-друге, у людини немає ніг, вона не може пройтись трошки. А як іде знизу? Ну, так проїдьте далі, станьте з лівої сторони. Це що вам, якось заважає чи що? Тим паче на Газексусі, ну.
Де? У нас нема парку. Там на Львівській площі є паркінг. Ну де? Під домом паркінг? Не під домом, а що, воно ніг не бачиш? Пройшовся пішки. Ну, так, де, скільки? Ви хочете, щоб авто стояло під домом? Ну, як обично стоїть. Я ходжу пішки, як це не заважає. Ні, я дуже ходжу, в радіусі 300 метрів. Ну, так я не думаю, що це проблема. Ні, проблема для нас не проблема, тому що ми встановили, виходити. Треба збиратися мешканцям, які, що, наприклад, ображені. Забрати цю дорожку. Ось, і казати, відстоювати свої права. Місто розвиває велорух. Нам вже взагалі з'їхати звідси. Так, мешканці центра, якщо їх не влаштовує, вони звертаються в мерію, яка дала добро на цю велодоріжку. Розумієте, в чому справа? Це нелогічна дорожка. Я згоден, чи може нелогічно, але на першому місці пішохід, на другому велосипедист, на третьому громадський транспорт, пішохід, на четвертому приватне авто. Якщо вони, пішоходи мешканці йдуть, ні, якщо вони пішоходи, то вони на першому місці. Мешканці на паркінгах або на дозволених місцях, або мешканці, мають відстоювати свої права. Ви відстоювали свої права? Ну, відстоюють, а чому не відстоюють? Ми відстоюємо права велосипедистів. Ви відстоюєте права автомобілістів. Так ви візьміть наоборот, відстоюєте. Я маю для вас. От, дивіться. Я маю для вас відстоювати. Добре, так я маю для вас це робити. Так? Ви просто громадський діяч. Добрий день. Скажіть, будь ласка, стали на велодоріжці. Дивіться, на заїзді, якщо ставати, то це комусь дискомфорт. А велосипедистам нормально. Дивіться, от людина знайшла місце. Давай, дотираємо швидко. А це ваше авто? Звісно. Це ваше? Це моє. Я думав, що це порушник злісний. Ні, а ви не така? Звісно, ні. Ходімте зі мною, Ні, я опаздую. Ні, знаки не запізнюються. Ходімте, я вам покажу, просто на майбутнє. Я поняла, там знак. А що це означає, що це таке? Ребят, все нормально, я зараз заберу машину. Давайте не буду. Ну подивіться, як не будемо, подивіться. Ви знаєте, можна я вам відкрию маленький секрет? 15 хвилин тому з цього місця евакуювали авто. Прекрасно, я скоро заберу. Тобто скоро ви зараз не заберете авто? Зараз ні. Поліція міста Києва, доброго дня, вас слухаю. Алло, добрий день. Я хотів би повідомити про масові адміністративні правопорушення. Адреса яка? Адреса вулиця Ярославів Вал, 19. Добрий день, я перепрошую, а ви не підкажете, як мені приїхати? Відійди, чернь. Вона показує рукою. Відійди, а ти. А може так? Вам не соромно? Залиштеся, будь ласка, поліція зараз приїде. Вона вже побоялась поліції. Вона нам отак показує. Важко з вами, чесно, важко. Скажіть, будь ласка, ви водійка? У вас є права? А що? Ну просто цікаво, може ви правил не знаєте, дорожнього руху? Синя парковка. Синя, так. Знак важливіший за парковку. Хочете, покажу вам знак? Подавайте на хвилинку. Нахабно дивиться, я не знаю, як ти це витримуєш, як ти з кінець, я вже б так просто забивали. Абсолютно. Друзі, я хочу вам представити чудову людину. Марія, велосипедистка. Людина, яка от реально закохана в велорух, постійно їздить. Марія, як тобі їздити Києвом? Я не їжджу практично Києвом, я виїжджаю за Київ. Бо, от, наприклад, по тротуару я не їжджу, бо велосипед – це все-таки вид транспорту, правильно? Так. А на дорогах мене водій один запитав, а чому ви не їдете по тротуарах? Причому, що я впираюся буквально в бровку, їду отак от. Чому ви не їздите по тротуарах? Друзі, засікаємо! Минуло 30 секунд, дивіться, і одразу власниця знайшлася. Давайте, ламайте, доламуйте все. А ви знак бачили? Так, при електронному вигляді вам. Ми знімаємо не вас, ми знімаємо роботу інспекції з паркування. Он їде велосипедист. І ось стоїть велосипедист. Вони просто через ваше авто не можуть проїхати. Знаєте, де стоїте? А де?
На вулиці. Підказую, уточнюю, на велодоріжці. Ось велосипедист не може проїхати. А це що за лінія? Де тут помітка велодоріжки? Дивіться, розповідаю вам, розповідаю. Через таких, як ви, вони не можуть нанести розмітку, тому що тут постійно паркуються. Але там попереду знак, який ви, очевидь, не побачили. Штраф знаєте який? 510 гривень. Ого, нічого, це нема таких грошей. Тому, будь ласка, не паркуйтеся. Ось, мотивація не паркуватися. Від'їжджайте, дякую вам. Мені здається, це не повага. Звісно. Це не велосипедист, це... Ніхто, так. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як добре стали? Можна вставати? Та я вас інформую, що тут є знаки. Є така штука, як знаки. Не знаю, ну дивіться, ми в магазинчику на зараз є. Він, дивіться, скажіть йому на велосипеді. От він хоче проїхати, це велодоріжка. Здравствуйте. Здравствуйте. Сделали велодоріжку, от мені хотілося б по ній їздити, а... Я нічого проти не маю. Скажіть, будь ласка, ось на протилежному боці, от ви, якщо ви станете, так? Ви типу загородите, так? Але ви дбаєте про автомобіліста. А велосипедист — це типу... Я зараз стану, питань немає. Переїжджайте, будь ласка. Переїду, окей. Він на своєму велосипеді хоче проїхати по тій зоні, де ви запаркувалися. Я поїмну людину висадив, добре. Так висадили, їдьте. Ну, вона ж зараз то прийде. А, почекайте, ви висадили і вам зручно. Що робити йому? Дайте проїхати. Їдьте на протилежний бік вулиці. Зараз, а я ще назад здам, ні? О, я там... Там теж велодоріжка. Оце все велодоріжка. Оцього евакуюють. Зараз, через 10 хвилин евакуюють. Добре. Штраф 510 гривень. Добре. Як ви відноситесь все-таки к таксистам? До тих таксистів, які працюють цивілізовано, до тих таксистів, які поважають правила дорожнього руху. Правила дорожнього руху. Ми ставимось дуже позитивно. У нас є людина, яка не так давно звільнилася з патрульної поліції. Наша патрульна він поліція. Працював патрульна поліція. Людина, ні, я... так він працював, він знає букву закону. І коли клієнт заказує 20-го дому, да? Так. Що ви, як ви ж говорите, знаєте закон? 22-ра, 63-ра, якщо ну, на копах. Та я навіть встановлювався возле Ради Верховної, мене там ніхто не трогав. Ну просто не в тому, що вас хтось трогав або не трогав. А є буква закону. Якщо ми говоримо з букви закону, то я вам обіцяю, що ні. Тут є правонарушення і суттєве перешкоджання дорожнього руху. Стоїте на велодоріжці. Буквально минуту я відвідаю. Та нема хвилини. О, Устим! Устим! Хвилина, буквально хвилина. Мать, я вам не розумію. Проїдьте, будь ласка, по ньому. Ваша камера направлена на мене. Ваш автомобіль, дивись, моя камера спрямована на нього. А на що спрямований ваш автомобіль? Молодой чоловік, я вас... Давайте наліпку. Ми нічого поганого не робимо. Це ви перекрили рух велосипедам. Друзі, ми вітаємо цей історичний момент. Останній восьомогіканин на велодоріжці зараз буде евакуйований. І вся велодоріжка буде чиста. Це класно, інспекція з паркування. Дякую вам. Марічко, як їхати? Вже краще, так, правда? Вже краще, значить. Я радий, я дуже радий. Устим, як відчуття? Не знаю, нормально. Боже, ви не знаєте, в правилах дорожнього руху це велодоріжка. На велодоріжці стояти не можна. Від'їжджайте, будь ласка, йому ліпимо наліпку. Дякую вам. Друзі, знову традиційний, спокійний рейд. Чому? Я думаю, ви бачите, тому що з нами представники муніципальної варти, з нами спокій, і це правильно. Не лізьте, не бикуйте, а ще краще, не порушуйте правила дорожнього руху. Друзі, поставте, будь ласка, лайк хлопцям з Мунварти. Скажіть, будь ласка, добре запаркувалися? Обідать такі. Так можна запаркувати? Ні, ви перепаркуйтесь. І не паркуйтесь так більше, за це штрафи і евакуація, обережно. Дякую. Скажіть, будь ласка, де ваш велосипед? Ви велосипед забули. Ідете по велодоріжці. Я знаю, йду далі. Оце наша країна. От в цьому вся наша країна. Година 35 від початку рейду. Повністю вся чиста велодоріжка. Добрий день. Здравствуйте. Добрий день. Запаркувалися на велодоріжці. На 5 хвилиночок ще. На 5 хвилин? Так. Вони на 5 хвилин, ти не їдь. Стій. Стій 5 хвилин. Так є в правилах дорожнього руху? Так, да, я знаю. Ну, не треба 5 хвилин. Я знаю, я паркуюсь на велодоріжці, мені добре. Головне, що добре мені. Гора вільних паркомість. Добрий день. Ми тут вже трохи так розчистили.
Треба вам влаштуватись до патрульної поліції. Боюсь, мені буде дуже важко. Я пару років тому звільнилася з патрульної поліції. Дуже щаслива. А де стояла? Там велосипедні туристи. А який у вас автомобіль? Скажіть, будь ласка. Рабон. Рейвон? Рабон. Рейвон. Можливо, ви знаєте? Евакуювали. Евакуювали першого, одним з перших. Звідти лінію 102. 102? Спасибо. І вам скажуть повністю. Ну ви нормально задом. А велосипедиста вдарити? Заглушки замість ременів безпеки. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, бачу у вас заглушки замість ременів безпеки. Не боїтеся? Та як це моя машина? Так в цій машині що, не пристебується? Дістати заглушку не можна? Пасажира теж? Не боїтесь за пасажира? Та ще не має. То це ваша, пане Олександре, це ваша безпека, ваша. Я розумію і не пристебуюсь. Ми закінчуємо наш рейд на тому місці, де починали. І подивіться, будь ласка, на результати. Починали, все було заставлено, зараз все чисто. Патрульні, евакуатори, наші магічні наліпочки. Все класно. Макс, сорі, перша леді. Марічко, як тобі було? Розкажи свої враження. Враження супер. І люди, тут велосипедна доріжка. Максе, які враження? Я думаю, що ми подали класний приклад, а це саме головне. І ми бачимо результат. Кльово. Устим. Дуже велике бажання повернутися сюди до тих пор, поки у людей не відложиться це в голові, що тут велодорожка, і зупинятися на ній не потрібно, що велосипедисти теж такі ж люди, як автомобілісти і прочі. Круто. Друзі, підтримуйте, будь ласка, велорух, поважайте велосипедистів, підтримуйте хлопців з чудової велокоманди, яка називається Adventure Team. Підписуйтесь на їхній YouTube-аккаунт. Друзі, ну ми все розчистили, ви можете їхати. Так, ми все. Все, поїхали. Щасливо. Щасливо, давайте. Друзі, і на цій от оптимістичній ноті традиційно прошу вас, підпишіться на наш канал, поставте лайк нам, поставте інспекції з паркування, евакуаторникам, поліцейським, поставте лайк хлопцям з Adventure Team, Марійці, напишіть в коментарях ваші враження і куди б ви ще хотіли, щоб ми прийшли традиційно. Не забули? Готові? Не будьте лосями!